Ілюмінація ялинки, буде працювати інша програма, тобто там є біля 70 програм. Кожного року ми змінюємо, і відповідно ялинка виглядає як нова. Ну і крім того, цьогоріч ялинка буде прикрашена кульками, тому що в світлу пору дня доби ялинка виглядає не так ефектно, як, скажімо, ввечері. Тому ми вирішуємо цю проблему і закупили такі прикраси, кульки для нашої ялинки.